Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Паралелі історії про британську колонізацію Ірландії. Мова про виставу «Переклади», яку поставили в Національному театрі імені Лесі Українки. Вона про захист рідної мови, боротьбу за власну ідентичність і колаборантство із ворогом. Театр Лесі Українки запросили із спецпоказами на головний театральний майданчик Ірландії – театр Еббі у Дубліні. Виставу там зіграли 7 разів. Її побачили майже 2000 глядачів, і щоразу серед них були українці. Більше Даніїл Самсонов. Ми мусимо вивчити ці нові назви. Ми мусимо зробити їх нашими. Це довбана військова операція. Сюжету вистави «Переклади» майже 200 років. Історія про маленьке ірландське село, яке дивом змогло зберегти власну мову, постає перед британською колонізацією. Під виглядом перейменування назв на карті з ірландської на англійську відбувається справжня воєнна операція. Якщо це не дасть результату, за 48 годин ми почнемо серію виселень і зрівняємо з землею кожне житло у наступних дворах. Цю виставу про далеку Ірландію, але водночас про сучасну Україну поставили у Національному театрі імені Лесі Українки під час повномасштабної війни. Для сучасних ірландців твір «Переклади» драматурга Брайана Фріла все одно, що для нас лісова пісня Лесі Українки. Тож, коли світлини цієї афіші у Києві випадково потрапили до головного театру Ірландії Еббі, наші актори одразу отримали запрошення на спецпокази у Дубліні. Історія повторюється. Що, в принципі, будь-яка постколоніальна країна має схожі ознаки історії. І, на жаль, це дуже велика трагедія для сучасності, що в 23-му році 2000-х років таке можливо і таке досі існує. На батьківщині вистави в Ірландії тамтешні актори та глядачі були вражені, як український театр зміг прожити чужу історію ніби свою. Та все просто, кажуть актори, Україна нині сама виборює свою ідентичність. Не одна людина, не один ірландець сказав, що вони грали цю виставу про їх історію, про те, що відбулося. А ми граємо зараз. От вони постійно казали «present, present», ми граємо зараз, ми зараз це відчуваємо, ми зараз це переживаємо. І ми тут ірландцям показуємо ірландське і кажемо, в яку сторону йти і що треба робити. Вони забули, що таке війна, вони забули, що таке боротьба. За 3 дні виставу показали у Дубліні аж 7 разів і завжди з аншлагом. Щоразу у залі серед публіки були українці, які знайшли прихисток в Ірландії. Кожному актору дуже дякуємо. Як і від ірландців, так і від українців підтримка була неймовірна. Всі вони прийшли в вишиванках, всі вони плакали в кінці, дарували море квітів і дуже вдячили за те, що ми отримали таку можливість. Українські театрали також взяли участь у зустрічах з культурною елітою Ірландії, аби нагадати, в Україні триває війна. Постановнику вистави та очільнику театру імені Лесі Українки навіть випала нагода зустрітися із президентом Ірландії. Я дякував за те, що Ірландія дала прихисток майже 80 тисяч українців наразі там, в Ірландії. Ми подякували за підтримку. Він уважно вислухав, приклав руку до серця, якщо ви бачите. Цими спецпоказами актори нагадали ірландцям, що їхня трагічна історія повторюється у 21 столітті вже з українцями. Та своєю боротьбою ми робимо усе, аби не дати ворогу знищити нашу мову, культуру та країну загалом. Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факт, ACTV, Єдині новини.